я тебе шукав ні команди, ні горбовий. Молодим артистам, хорошим, з якісним, талановитим артистам дає можливість відчути себе на цій сцені зірками, справжніми українськими зірками. Вони вже стоять на цій сцені, тому оплески їм, будь ласка! Кожного року українська пісня обирає фіналістів. Адже фіналісти – це вже переможці. Цього року експертна рада вирішила серед фіналістів обрати одного переможця. Отож, ваші оплески йому вже. І сьогодні переможцем національного проєкту «Українська пісня» серед фіналістів є... Ігор Горохоцький! Чути слухачі і глядачі. Дякую за підтримку, спасибо. Ще прийдемо Ігоря Верховського, але це ще не все. Насправді. Так, піди, але недалеко. Тобі крутитися цілий рік. Отже, радіо Галичина під проєкт «Українська пісня» зробили хіт-парад і слухачі обрали свого переможця. І ним залежцею слухачів стає... Ми глянемо? Всі разом!
Друже, що може бути кращим, ніж те, що тебе визнали слухачі? Хай я твачу облицьке! Давай без сліз, але скажи кілька слів, будь ласка. Саме те, чому я прийшов на українську пісню, отримати ваше визнання, дізнатися вашу думку. І це все, що мені потрібно. Я неймовірно вдячний вам і обіцяю, що далі буде ще більше крутої нової української музики. Дякую вам. Ну що, віть? Хай я ваші обласки!